Відмови у наданні медичної допомоги мешканцям Тернопільської громади немає. Щоправда, через карантин порядок її надання зазнав змін, розповідає заступниця начальника міського відділу охорони здоров'я та медичного забезпечення Ольга Ярмоленко. До прикладу, обмеження надходження планових хворих, а також доступ відвідувачів до пацієнтів, які перебувають у лікувальних закладах. Хворі із соматичними захворюваннями повинні консультуватися із лікарем у телефонному режимі та сидіти вдома. Ну, наприклад, хворі, які мають бронхіальну астму, які мають шлунково-кишкове захворювання, панкреатити, гепатити, цукровий діабет. Це є категорія, яка саме вразлива під впливом дії коронавірусу. Тому категорія цих людей з якими екстрагенітальними якимись патологією, соматичними цими захворюваннями, вони вже повинні бути вдома. В режимі телефону з сімейним лікарем вони консультуються і він їм дам рекомендує. Вагітні також повинні консультуватися із лікарем телефоном. Планово у медзакладах приймають пологи. Проте партнерські під забороною, адже невідомо, із ким контактував партнер по роділі. Де він був? Вагітні ми ще рекомендуємо бути вдома. Акушер-гінекологи в телефонному режимі здійснюють патронажі вагітних. Вагітним не рекомендуємо ходити в жіночі консультації. Чоловік, ми не можемо знати, і він може контактувати з тою людиною, яка потім виявиться, що вона хвора на коронавірус. І для того, щоб забезпечити здоров'я роділлі, породіллі і новонародженої дитини, ми заборонили практику сімейних пологів. У Міністерстві охорони здоров'я наголошують, усі медичні послуги, не надання яких несе серйозний ризик для життя пацієнта або може призвести до розвитку критичних станів, мають надаватися у повному обсязі і вчасно. Своєю чергою МОЗ України направило у регіони рекомендації щодо відтермінування планових операцій та надання інших медичних послуг для запобігання поширенню на території України коронавірусу COVID-19.